Що ж я оце все околицями та околицями? У Луцьку ж теж є громадяни, свідомі чи навіть гіперсвідомі, які свої генітальні, перепрошую, геніальні ініціативи не бояться на розсуд громади виносити. Значить, є у Луцьку такий собі Володимир Корнійчук, який просить на території громади відновити заборону на торгівлю алкогольними виробами, яка діяла від початку повномасштабного вторгнення до середини березня. Відповідне рішення запропонував на сайті єдиної системи місцевих петицій. Щоправда, Півасік просить лишити. Ну, може, не байдужий. А от тютюнові вироби також заборонити. Причому для людей будь-якого віку, пане Володимире. Прекрасна ідея, але потребує допрацювання. Дивіться, у солодощах практично у всіх використовують емульгатори, тому варто додати і їх до списку. Кетчупи, майонези, солодка газована вода, ковбасні вироби і навіть хлібобулочні з глютеном можуть шкодити здоров'ю певної категорії громадян. А ще ж не забувайте про нітратні овочі, білосмертні сіль та цукор, рибу і молочні продукти з консервантами, які продовжують термін зберігання, і теж можуть негативно вплинути на організми, особливо чутливі мешканців громади. Тому відкликайте петицію, допрацьовуйте і закидайте по-новому. А те, що під інформацією про вашу ініціативу люди цікавляться, хто податки платитиме у держбюджет і чи у вас всі вдома, то ви не переймайтесь. Просто напишіть ще одну петицію, щоб податки у казну з неба падали. Ну і якщо не важко, таки пройдіться по квартирі чи там по будинку і про всяк випадок перевірте, чи всі у вас вдома. Амінь. А то тут мої колеги від ваших ініціатив не те, що хочуть, вже матюкаються.